Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. На 17-ту годину 99,6% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія. У виборах президента України у другому турі взяли участь понад 18 мільйонів осіб. Результати голосування такі. Понад 73% голосів у Володимира Зеленського і майже 24,5% в Петра Порошенка, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. На Тернопільщині проголосували 517 678 осіб. Це понад 63% виборців. Голоси за кандидатів на Тернопільщині віддали так. По трьох округах із центром у Теребовлі, Чорткові та Збаражі лідирує Володимир Зеленський, який набрав понад 50%. По округах із центром в Тернополі і Бережанах – Петро Порошенко, у якого майже 50%. Повідомили голови 163-ї, 177-ї виборчих комісій Наталія Пікіна, Віталій Круцько, Ольга Лучка, Венера Решетинська, Світлана Савків. Як підраховували голоси в окружній виборчій комісії номер 163 у наступному матеріалі. За словами голови окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 Наталії Пікіної, на окрузі проголосували 106 234 виборці із 169 888. Із них 52 413 осіб проголосували за Петра Порошенка та 49 781 особа за Володимира Зеленського. Загалом є 85 дільниць. Перша дільниця до нас приїхала здавати всі матеріали о 23-22, а остання дільниця у нас здалася о 7.05. Було підписання протоколу, але було в них уточнення, ми їх відправляли на уточнення, тому що не сходилися цифри. Тому між підписанням протоколу і останньою здачею, коли вони вже дійсно здалися, коли ми всіх прийняли, пройшла ще година. Це 8.15 ми їх вже прийняли. Це оператор комп'ютерного набору Алла Свінчак. Після того, як привезли першу упаковку бюлетенів, вона вносила підсумки голосування з кожної дільниці в електронну базу ЦВК. Голова окружної виборчої комісії Наталія Пікіна каже, о 10.15 їй зателефонували із Центральної виборчої комісії і повідомили, що підрахунок голосів на окрузі вірний. За словами Наталії Пікіної, члени окружної виборчої комісії домовилися, що завтра з 11-ї години розпочнуть формувати протокол про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу номер 163. Цей протокол до ЦВК планують відправити у середу. Це 85 упаковок з кожної виборчої дільниці округу номер 163. На кожній із них вказані імена та прізвища членів окружної виборчої комісії номер 163, початка окружної виборчої комісії, а також година, о котрій була опечатана ця упаковка. Після того, як члени окружної виборчої комісії сформують протокол про підсумки голосування і відправлять його до ЦВК, працівники Тернопільського обласного архіву зможуть описати ці упаковки з бюлетенями і після того їх перенесуть до приміщення Тернопільського обласного архіву. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Протокол з підсумками голосування на окрузі номер 164 уже сформували і повезли до ЦВК, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 164 Віталій Крутько. Секретар ОВК номер 165 Руслан Тріль повідомив, що протокол ще не сформований, бо ще немає відповіді ЦВК, чи правильно на окрузі підрахували голоси. Відповідь ЦВК має бути завтра до 13-ї години. Як тільки вона надійде, розпочнуть формувати протокол і визначать, коли його повезуть до Центральної виборчої комісії. Виборча комісія територіального виборчого округу номер 167 протокол уже сформувала. Завтра його підпишуть і о 23-й годині повезуть до ЦВК. 24 повідомлення про можливі порушення, пов'язані з виборчим процесом, отримали правоохоронці за період другого туру голосування на Тернопільщині. Два факти правопорушень внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зафіксували також 6 адміністративних правопорушень. Про це повідомив начальник головного управління поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. Представники Комітету виборців України, Центру суспільних досліджень «Поліс» та громадянської мережі «Опора», які стежили за виборчим процесом на Тернопільщині, розповіли, що порушень, які вплинули б на результати голосування, не було. Ми отримали 24 загалом повідомлення про можливі порушення, пов'язані з виборчим процесом. З цих 24 повідомлень у нас два факти, які були внесені в ЄРДР. Це один випадок раптової смерті на дільничній виборчій комісії в Козуйському районі.
і напад на поліцейського в Шумському районі, який також кваліфікувався за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це два кримінальних правопорушення, 6 пов'язані з адміністративною практикою, тобто це є адміністративні правопорушення, по 4 з яких вже складено адміністративні протоколи, направлені до суду, по 2 ще буде складено. Інші всі порушення були незначні, тобто порушення щодо самого процесу виборів. Це була незаконна агітація, це були факти невнесення в реєстр виборців, це були конфліктні ситуації на виборчих дільницях. За словами експерта обласного осередку Комітету виборців України Ігоря Ковалика, порушення, зафіксовані у другому турі голосування, не були системними. Ми зафіксували низку порушень виборчого дзвінка в день голосування. Однак ці порушення не носили системного характеру і не вплинули на кінцевий результат, кардинально не вплинули на кінцевий результат виборів. Ну, можна перелічити. Це проведення агітації в день голосування, спроби видачі бюлетнів без належних документів, розголошення таємниці голосування, помилки в роботі виборчих комісій. Ну, але ці факти носили поодинокий характер. Ігор Процик розповів, більшість порушень стосувалися роботи дільничних виборчих комісій у день виборів. Перш за все, це порушення порядковості дій, як на підготовчому засіданні, так і на підсумковому. Так? Коли, відповідно, члени дільничних виборчих комісій не дотримувалися того порядку, тих процедур щодо, відповідно, на підготовчому засіданні, що стосується пломбування там, виборчих скриньок, чи відповідно видача бюлетенів, так само відповідно порядок запаковування бюлетенів і іншої виборчої документації на підсумковому засіданні. Неналежна кількість стаціонарних скриньок і малих переносних виборчих скриньок. Вчора ми десь про це говорили, у нас було 18 таких випадків, ми зафіксували. Неналежна кількість кабін для голосування, було 25 випадків, так, коли відповідно до величини виборчої дільниці. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповіла, на Тернопільщині участь у голосуванні взяли майже 64% виборців. За інформацією сайту Центральної виборчої комісії, майже 64% виборців Тернопільської області взяли участь у голосуванні. Зазначу, що це приблизно на 2% нижче, ніж 31 березня. Найвища явка громадян, як і 31 березня, була зафіксована в 165-му виборчому окрузі, і 21 квітня становить приблизно 66,5%. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Верхній шар асфальтного покриття на Горбатому мосту, що на вулиці Заминастириській у Тернополі, замінили сьогодні. Для цього з 13-ї години до 16:30 перекривали рух у всіх напрямках через цей міст. О 13:18 міст перекрили. 8 працівників Тернопільміськшляхрембуду зачистили зіпсований верхній шар асфальтного покриття. Водій Андрій Новосад чекає в заторі вже 5 хвилин. Є знак, що міст ремонтується, але думали, що тут небагато машин. Які знаки поставити, щоб ремонт моста, то одна полоса була, тільки ми проїжджали сюди, а назад свідки знали, що вже перекрито. Тернополянка Олена Добринська каже, хоче потрапити додому. Про те, що міст перекривають, не знала. Хочу попасти на глибоку, не можу перейти міст, і я не знала, що будуть такі умови. Прийдеться йти аж в центр через ЖД вокзал. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міськради Олега Вітика, на асфальтне покриття витратили 75 тонн сировини та близько 140 тисяч гривень. Підготовлений лист на поліцію, рух перекритий був з 13:00 до 15:00. Зараз ще буквально хвилин 40 підкатаємо і рух пускаємо. 2,5 години затратили для того, щоб провести заміну верхнього шару дорожнього одягу. З 2 числа перекривається шляхопровід по вулиці, в районі вулиці Гаївської, і потік завантаження на цей міст буде, ну, так званий Горбатий віз, міст по вулиці Заминастирського, буде досить суттєвий. Тому необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу, заміну деформаційних швів і реставрація несучих колон. Це буде під мостом, це вже не буде нікому перешкоджати в руці. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. Як повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик, повне обмеження руху було необхідне для того, щоб завершити ремонтні роботи на залізничному мості. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. А на цю пору у мене все. Заходьте на наш сайт, також слідкуйте за
оновленнями нашої сторінки у Фейсбуці «UA Тернопіль» та заходьте на одноіменну сторінку у Ютубі. На все добре!